Робота і навчання в умовах війни на Рівненщині провели другий освітній форум «Філософія змін 2.0. Освітній фронт». Обговорили основні виклики, які чекають у новому навчальному році. Основне завдання, щоб учительство розуміло, що неминуче дітей налаштовувати на те, щоб здобувати освіту, незалежно від того, в якій формі, чи це в очній формі, чи в формі дистанційного навчання, чи у змішаній. Але це має бути синергія батьків, учителів, дітей. Це мають бути безпекові забезпечені умови. Ми маємо розуміти, що тільки у випадку, коли діти знаходяться в безпечних умовах, ми можемо належним чином провадити освітній процес. Заклади освіти – це не тільки про процес надання послуг, каже начальник Рівненської ОВА, адже з початком повномасштабного вторгнення освітяни проявляли себе у різних сферах і, окрім того, тримали свій освітній фронт. Допомога Збройним силам, плетіння сіток, готування різних продуктових наборів. Також система шкільних автобусів сьогодні спрацювала на відміну, коли шкільні автобуси просто виконують безліч задач для вимушено переміщених осіб, для всіх секторів оборони. Але задача, яка стоїть номер один сьогодні, це 1 вересня піти в заклади освіти в офлайн-форматі. Ми не маємо права пропустити третій рік освіти. На форумі обговорювали основні платформи роботи освітян, зокрема нову українську школу. Адже 4 роки тому вона стартувала на Рівненщині у початкових класах. Цього року навчання за стандартами НУШ має розпочинатись у 5 класах. Окремі заклади Рівного пілотували проект у 2021-му і кажуть, багато залежить від вчителя. З 1 вересня так само нова українська школа приходить в базову школу. І до всіх викликів, які ставить перед нами життя і війна, перш за все, вирішення цих викликів покладається на плечі самого вчителя. Тобто особистість вчителя і його розуміння ситуації дасть можливість прийти новій українській школі до наших дітей і в 5 клас. Та чи не найважче пристосуватись до навчання в умовах війни дітям з особливими освітніми потребами? Їх на Рівненщині близько 5,5 тисяч. Навчання для них, як і для інших, проводили дистанційно. Проте такі діти потребують спеціального підходу. І новий виклик, по суті, це підтримка психоемоційного стану. І не тільки дітей з особливими освітніми потребами, а їх батьків. Особливих змін не було, те, що просто ми більшу увагу приділяємо психоемоційному стану дитини і, звісно, що без спеці. Тобто всі заклади готують укриття для того, щоб можна було дітей в разі загрози повітряної тривоги укрити. Окрім звичних предметів, мають у освітніх закладах і підвищити рівень патріотичного та духовного виховання. Прикладом навчання з такими елементами зі своїми колегами поділилась директорка обласного наукового ліцею. Обов'язково в закладі навчання має починатися з гімну України і з молитви «Отче наш». Знаєте, як наші воїни кажуть, діти, які зараз воюють, оці молитви, що звучить кожного ранку. Ми навіть не навчалися, ми були дистанційно, але молитви звучали. Вони кажуть, обереги наші. Вони зберігають. Ця молитва, каже, що ми тільки зрозуміли її тепер сутність. Вона каже, оберіг наш, вона життя нам зберегла. Частиною форуму також стала презентація локацій трансформації освіти Рівненщини за минулий рік. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.